Ручне письмо піде в минуле або яку небезпеку несе комп'ютеризація. Рабство технологій демонструє картина учня-манівця Романа Чехарівського. Покажи свій почерк, і я скажу хто. Чому у дітей, які пишуть рукою, краща пам'ять та логіка? Про все це уже за мить у програмі. 5000 років тому писемність стала одним з найважливіших відкриттів людства. Можливість швидко та точно фіксувати інформацію зробила шумерів лідерами стародавнього світу. Минуле тисячоліття і людина свідомо відмовляється від живого письма. На зміну пера та ручки прийшла клавіатура комп'ютера. За буквою завжди стоїть глибокий зміст. Каліграфія нерозривна із духовністю, а в деяких системах письма це ціла філософія. Якщо зникне чистописання, ми втратимо і частку духовності. Саме це намагається донести в своїх роботах учень Малої академії наук Роман Чехарівський. Роман Чехарівський закінчив 9 клас Теребовлянської гімназії у Тернопільській області, учень Малої академії наук України. Досліджує символи сакральної різьби Західно-Подільського регіону. Сам займається різьбленням картин. Пише прозу, також малює картини на духовні теми. Одна з останніх називається «Протистояння». Цією роботою манівець спробував показати зворотний, негативний бік комп'ютеризації. Основна думка картини «Протистояння» – людське буття у рабстві новітніх технологій та інтернету. Зокрема, відмічає Роман Чехарівський, комп'ютер став загрозою для письма. Клавіші замінили традиційну ручку. Для створення цього полотна хлопець навіть розібрав свій комп'ютер. Є зображено системний блок, монітор, так? Внизу створений такий ефект хаосу. Цей ефект створюють деталі комп'ютера. Деталі комп'ютера є такий темний фон. Умовно, це є таке своєрідне пекло, своєрідна прірва. Може бути деградація суспільства, якщо воно просто прив'яжеться, ми до цього прив'язуємося. І ми вже не тягнемо цей комп'ютер за нами, а комп'ютер тягне нас за собою. Це, власне, така проблема. Роман Чехарівський активно користується комп'ютером, але вважає, що свідомо відмовившись від живого письма, людина сама для себе створює пастку. Він проти того, щоб каліграфія пішла в небуття. Якщо подивитись в загальному на людей, так, більшість з них не уявляють собі життя без комп'ютера. Так? Існує в суспільстві такий стереотип, що якщо ти не користуєшся комп'ютером, якщо ти пишеш вручну, так, якщо просто ти пишеш, так, то ти або вже відстаєш від суспільства, або йдеш проти течії. Так? Проти течії хлопець пливе із 4 років, відтоді як почав писати і малювати. Згодом хобі переросло у серйозне захоплення технікою різьблення картин. Мама Романа була дуже здивована напрямком польоту його творчої думки. Дитина зображувала на своїх перших малюнках Ісуса Христа. Перший малюнок – це був 4 роки, це був звичайний їжачок. Через деякий час Роман більше займався таким духовний напрямок, він малював образи Ісуса. І я була проти, а священники казали, це є його бачення, і нехай він собі бере цей напрямок, який він собі вибрав. Рукописне письмо впливає на психологію людини, стверджує науковий керівник Романа. Саме тому суцільний перехід на комп'ютерні технології в освіті – це загроза. У школах і садках діти мають і далі вчитися писати вручну. Ми десь не уявляємо собі вже будь-якої діяльності без комп'ютера, без нових технологій, але поряд з тим є, напевно, якась інша, певно, якась пересторога. Також, бо комп'ютер дуже забирає увагу молодих людей, забирає якусь духовну, напевно, силу від цього. Роман помітив, краще засвоюється інформація, якщо її записувати. Так само потім і легше її відтворити. Каліграфія просто це є основа, це була основа тої інформації, яку ми маємо зараз, так? Де б ми її взяли, якщо б не письмо. Наприклад, в електронному варіанті воно тепер все є, так? В інтернеті воно розміщене. Але подумаємо, якби не було того написаного, де б ми взяли оце надруковане. Учень Малої академії наук свої картини підписує вручну, уривками зі Святого Письма. Вірші та пісні, а їх у нього 24, також написав від руки. Зараз хлопець працює над книжкою прози «Досить одного промінчика» і мріє, що незабаром вона піде у світ саме в рукописному варіанті.
Тим часом ці дитячі картини вражають своєю глибиною навіть дорослих художників. Сьогодні його полотно «Протистояння» на виставці у Тернополі. Роман сподівається, його робота допоможе людям залишатися людьми і не потрапити в полон до технологій. У давні часи рукописне письмо було заняттям переважно церковних служителів, адже вимагало неабияких знань та витримки. Спливло багато століть, перш ніж уміння писати поширилося і серед простого люду. Сьогодні ж ми знову можемо опинитися в ситуації, коли каліграфія стане мистецтвом вибраних. Про одного з сучасних майстрів далі у сюжеті. Рукописне письмо на теренах України відоме з першої половини XI століття. Спочатку книги писали на пергаменті, а з 15 століття – на папері. На цей період припав пік розвитку мистецтва каліграфії. З виникненням та поширенням друкарства в кінці 16-го на початку 17 століття рукописне письмо почало занепадати. У 20 сторіччі з'явився найбільший його конкурент – комп'ютер. Ігор Степанов проти комп'ютерного письма. Уже майже 40 років каліграфія не лише його хобі, а й робота. Пригадує, ще донедавна рукописний шрифт стояв попереду друкованого. Наприклад, у художньому фонді України, де він починав свою діяльність, усі текстові матеріали створювали вручну. Доводилося розписувати сотні метрів паперу. Мы постепенно, медленно подошли к тому моменту, в котором уже электроника начала диктовать свои условия, и она начала просто-напросто уничтожать искусство ручного письма, искусство рукописи. Электроника упрощает все до предела. Она не является наградой, она является чем-то вроде стакана воды. Похлопал, постучал по клавишам, и вдруг у тебя появляется какой-то текст, который может быть набран шрифтом, потрясающе красивым, сложным, но это не твой труд, он от тебя ничего не требует. Ігор Степанов каже, занепаду рукописного письма допустити не можна. Саме тому торік започаткував фестиваль «Манускриптом», у рамках якого творчі лабораторії, виставки, майстер-класи з каліграфії тощо. Також він хоче відкрити школу цього вишуканого мистецтва, щоб відродити те, що люди почали забувати. Если говорить о том, что развивает ручное письмо, применительно к детям, это очень специфическая моторика рук, которая не воспитывается другими образами. Для чего она нужна? Она нужна именно потому, что руки, деятельность ручная и деятельность мозга связаны напрямую. Исконно человеческие умения, ручные умения, они замещаются той псевдолегкостью, которая уничтожает человеческое в человеке. І хоча нині комп'ютер бере гору, рукописне письмо дедалі більше цінується. Колекціонери всього світу прагнуть придбати примірники старовинних книжок, незважаючи на їхню високу ціну. Сьогодні вже почали замовляти шедеври літератури, переписані людьми з гарним почерком. Навіть більше, наразі йде робота над створенням унікальної мініатюрної рукописної Конституції України. Її розмір із сірникову коробку, а літери – міліметрові. До книжечки увійдуть 30 глав основного закону. Як зазначає один із авторів цього проекту, її аналогів у світі немає. В России была такая акция, была изготовлена ко Дню Конституции Российской рукописная Конституция, не миниатюрная. Это большая Конституция, она обыкновенного формата. И мы придумали сделать Конституцию в миниатюре, чтобы не повторять Россию, сделать Конституцию в миниатюре, это гораздо интереснее. А каллиграфия – это своего рода как дань традиции. Да, у нас еще там со времен Киевской Руси сохранились старинные документы, которые мы сейчас можем читать, которые написаны на старославянском каллиграфическим почерком. Это очень красиво выглядит. Без комп'ютерних технологій сьогодні кроку не ступиш. Але, як доводить учень Малої академії наук Роман Чехарівський, важлива гармонія електронних технологій та рукописного письма. Вони мають бути союзниками, а не конкурентами. Інакше людина перестане бути людиною.
Маленьким дітям дають перебирати зернятка, щоб розвинути моторику рук та підготувати до письма. Проте сучасні діти найперше цікавляться клавіатурою комп'ютера, аніж рухами олівця. У чому криється небезпека відмови дітей від рукописного письма? Про це розкажуть психологи. Рукописне письмо більше, ніж засіб комунікації. Ще в давнину люди розуміли, що каліграфія гармонізує розвиток людини, стимулює розкриття її внутрішніх талантів, розказали в Інституті обдарованої дитини. Коли дитина вчиться писати, вона начебто готується до світу, вона вчиться новому життю, скажімо так, от таке чудне. Тобто от у мене перше є таке завдання написати щось. Я спробував це написати, у мене не вийшло. Але я не зупиняюся, я пробую кожного разу, щоб воно стало все краще і краще. Тобто це йде такий розвиток. Коли ми працюємо з літерою, намагаємося написати її якомога краще. В цей час літера працює з нами. І що досконаліше ми намагаємося написати літеру, то досконаліше стаємо самі. Це знали на Сході, це знали і в радянській школі. Диякон Лев Стяжкін – організатор недільної школи з рукописного письма. Нещодавно психологи провели дослідження з допомогою магнітно-резонансного томографа і виявили, що у дітей, які часто пишуть рукою, активність мозку значно вища, ніж у однолітків. Вчені пояснюють, це тому, що рукописне письмо – це послідовні логічні рухи, за які відповідає кора великих півкуль мозку. А центри нижчого рівня відповідальні за автоматичну роботу, як, наприклад, друкування на клавіатурі, просте натискання клавіш. Ось чому діти, які пишуть від руки, змалечку мають більш розвинену логіку і кращу пам'ять. Тут еще есть определенный момент, это работа мозга с символами, образами, чего, в общем-то, не дает отстукивание на компьютере. Ведь буква, цифра – это сам по себе уже символ, да? И наше бессознательное, оно строится на образах и на символах. Каліграфічне письмо на підсвідомому рівні формує індивідуальність кожної дитини, кажуть психологи. Почерк формується вже до 7 років. Саме тоді зароджуються основні риси характеру. Ви бачили, у когось якісь завітки не такі, той не так повертає, а можна показати навіть колючість дитини, або побачити колючість дитини, коли в неї такий почерк, знаєте, гостренький, бувають кругленькі. Багато різних моментів, які можуть показати індивідуальність дитини. А якщо вона буде зразу все набирати на комп'ютері, мабуть, ми щось втратимо. В одеській друкарні почали навчати дітей друкувати на комп'ютері ще до того, як вони самостійно зможуть виводити літери олівцем. Для цього на клавіатуру машини перенесли знайомі всім з дитинства кубики. Кольорові картини допомагають дошкільнятам запам'ятовувати одночасно і назви букв, і їх розташування. Таке навчання пропонують починати з віку, коли в малюків прокидається асоціативне мислення. Але, за словами психологів, для цих дітей ручне письмо вже буде другорядним. Раннє знайомство з комп'ютером відбиває бажання писати вручну. Психологи радять, діти до 10 років не повинні засиджуватися за монітором. Минус занятий в раннем возрасте компьютером – это то, что у ребенка вполне возможно может развиться зависимость от компьютера. Он не будет уметь строить взаимоотношения со сверстниками, потом в дальнейшем с коллегами по работе и так далее. Плюсы каллиграфии, правописания, если это правой рукой пишется, развитие левого полушария головного мозга, это мышление образами. Мозок керує кожним рухом руки, а відтак за письмом можна визначити і психіку людини. Саме тому космонавти повинні зробити записи, за якими медики визначають стан їхньої нервової системи. Почерк вивчають і в криміналістиці. За написаним текстом можуть встановити причину злочину. Каліграфію застосовують і під час набору персоналу. Приміром, у Верховному суді Америки з 1978 року всі претенденти обов'язково мають, крім усього іншого, показати свій почерк. Зокрема, за ним і визначають, чи годиться людина для роботи. Найбільшого розвитку каліграфічне мистецтво сягнуло в країнах Сходу. Усім відома візерунчаста краса арабських текстів, філософська глибина і витонченість китайських і японських ієрогліфів. У різні часи дослідники усього світу вивчали писемність Сходу. В Україні ж орієнталістика або сходознавство почало широко розвиватися у 20-х роках минулого століття. Чи не найбільший внесок у становлення цієї науки зробив вчений зі світовим ім'ям Агатангел Кримський?
Агатангел Кримський народився на Волині 1871 року. Знав близько 60 мов. Більше як за 20 років створив цілу бібліотеку підручників з філології, історії та релігії Сходу. Будучи лінгвістом у найкращому розумінні цього слова, зробив неоціненний внесок у розвиток українського мовознавства. 1906 року вийшла його полемічна стаття про давньоруські рукописи. Це була відповідь ученим з великодержавницькими поглядами, які вважали українську мову наріччям російським. Агатангел Кримський брав активну участь у створенні словників. Під псевдонімом Хванько писав літературні твори. Став одним із фундаторів Української академії наук. У кінці 30-х років академіка засудили як учасника націоналістичного підпілля і відправили до Казахстану, де 1942 року в лікарні НКВД-ської в'язниці він помер. Ім'я Агатангела Кримського, одного з найвидатніших орієнталістів світу, носить Інститут сходознавства Національної академії наук України. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про художні роботи вихованця Малої академії наук Романа Чехарівського. Його глибоко хвилюють проблеми втрати духовності, зокрема й така, як занепад рукописного письма. Пам'ятки стародавньої писемності часто знаходять археологи під час розкопок. Учні Малої академії наук також побували в археологічній експедиції на Черкащині. Чи вдалими були їхні пошуки? Дивіться далі. Під пекельним сонцем села Легедзине, що на Черкащині, дослідники ще однієї літньої школи МАНу, мов мурахи в землі порпаються, пам'ятки трипільської культури вишуковують. І хоча розкопки на цих місцях проводять вже 30 років, школярі не втрачають надії щось знайти нове. Адже тут свого часу знаходилися міста-гіганти трипільської культури, кожне з яких налічувало кілька тисяч поселень. Робота нелегка, проте юні археологи не скаржаться. Якраз діти розчищають завали із глиняної обмазки. Це теж дуже кропітка робота. Кожен клаптик обмазки треба розчистити. Потім все це фіксується, графічно замальовується. І тільки після цього можна знімати і доставати ті речі, які поховані під цим шаром обмазки. Олександра вже 4-й рік займається в гуртку археології. Торік досліджувала кримські фортеці. Цього літа дівчина зацікавилася трипільською та черняхівською культурою. Мені подобається сам процес, як це робиться, як отримується результат. Тобто, наприклад, коли от тут на Трипіллі ми можемо побачити, як, наприклад, посуд, який вже в музеї, як ми його можемо знайти, як він лежить, як він розташований. Хоча археологія цікава, але вимагає витривалості, бо на розкопках доводиться жити у польових умовах. Тут вони навчаються і креслити, і фотографувати, а тут вони отримують, саме важливе, це те, що археологія – це системна наука. Нам потрібно знати і топографію, і географію, і геологію, і багато-багато ще інших дисциплін, включаючи, там, скажімо, землезнавство. Хто з цих дослідників стане професійним археологом, невідомо. Але, як зазначають викладачі, ці молоді люди вже зробили свій внесок в науку і культуру. Я думаю, саме от через отаких діток і через їхню працю ми все ж таки колись з часом зламаємо стереотип такого нігілізму щодо нашого минулого. Сьогодні ми простежили розвиток мистецтва рукописного письма від його виникнення й до сьогодення. І хоча нині каліграфія переживає не найкращі часи, надія на те, що ми її не втратимо, є. Зокрема, завдяки таким людям, як наш сьогоднішній герой Роман Чехарівський. І наостанок, якщо ви талановиті, телефонуйте та пишіть і заходьте на наш сайт www.intellect.ua.info. Усі, кого цікавить наука, одержать квиток учня Малої академії і матиме можливість працювати спільно з відомими вченими та педагогами. Наука безмежна. Тож нас чекають нові відкриття. Важливо, що їх пропонують і наші українські діти. До зустрічі рівно за тиждень.